Вітаю вас, шановні друзі, з Донецької Донбас-арени. Федерація футболу України, Прем'єр-ліга та телеканал «Футбол» запрошують вас на перегляд трансляції матчу 28-го туру Чемпіонату України з футболу між командами «Шахтар Донецьк» і «Лічівець Маріуполь». Зараз з'являються вже футболісти і судді на футбольному полі. Сьогодні тут перед початком матчу відбулася акція, ну, достатньо звична вже для Донецького футбольного клубу «Шахтар», для Донбасу. Арени – це акція благодійного фонду Рината Ахметова, президента «Шахтаря» Сироздову. І ось, бачите, Дар'я Осарна, він сьогодні головна, мабуть, людина, тому що вчора він значив свій черговий день народження. Що цікаво, що Дар'я вже 11 років святкує свої дні народження, граючи за Донецький «Шахтар». Ну, так, запізнення, можливо, але вітаємо Дар'я Осарну з його днем народження 32-м. Є сьогодні маленькі гості тут на Донбас-арені, і це дуже важливо. Фонд Рината Ахметова і футбольний клуб «Шахтер» говорять, сиротству нет. Ну, ми з вами підтримуємо, так, шановні друзі? Давайте про склад «Шахтаря» спочатку. Отже, Андрій П'ятов в воротах, 30-й, 33-й Дар'я Осарна, він капітан, 38-й Сергій Кривцов, 44-й Ярослав Ракицький, 95-й Едуард Соболь, 17-й Фернандо, зверніть увагу, 8-й Фред, 28-й Тайсон, 29-й Алекс Тейшера, 77-й Іл Сіньо і 9-й Луїс Адріано Мірча Луческу, головний тренер команди, ну і Дар'я Осарна, капітан команди, вже багато про нього сказав. І тепер склад маріупольського «Лічівця» дещо незвичний, але що поробиш. Євген Гальчук, перший, 7-й Сергій Шевчук, 8-й Андрій Татовицький, 13-й Сергій Яворський, 16-й Олександр Мандзюк, 20-й В'ячеслав Чорко, 29-й Дмитро Гречишкін, 32-й Микола Іщенко, капітан, 44-й Іван Ордець, 77-й Артем Путівцев, 91-й Богдан Будко, Микола Павлов, головний тренер і «Лічівця». Ось він. Ну і статистика нам нагадує про величезну перевагу гірників. Все про це вже згадували і все всі написали. Ну і головний іменинник сьогоднішнього дня чи вчорашнього, Дар'я Осарна, виконує кутовий. Тайсон перехопив м'яч, великими силами підійшов назад і лічилось, ну все зрозуміло. Ну так важко прочитати щось на обличчях тренерів і Луческу, і Павлова. Грають на капітана. І знову пішла чергова атака гірників центром. Може бути небезпечно. Своєчасно все побачив, все прочитав. Цей молодий хлопець, хотів сказати, на досвіді, але досвіду небагато. Є досвід, дійсно. Виступив за молодіжні склади «Шахтаря» і «Лічівця». Ось тут вже зіграв дуже грамотно. І кутовий будуть виконувати гірники, Тайсон. Ну, це серйозна зброя будь-якої команди і в «Шахтарі». В тому числі удар, поруч зі стійкою полетів м'яч. Достатньо небезпечно. Бачите, хто це був? Ракицький. І ще раз. А зараз дуже небезпечний штрафний. Згадайте, стільки разів «Шахтар» забивав з цієї позиції. І ось головний фахівець по таким ударам. Подивимось. Я згадав, тому що сьогодні 2 травня, але про це пізніше. Такий Осарна б'є, поперечина. І летів на цей м'яч, реагував воротар, але як класно Осарна виконав. Да, оце була небезпека справжня. І Дар'я Осарна трохи не поталанила капітанові «Шахтаря». Давайте. А я згадав, дивіться, цей епізод саме 2 травня відбувся. Да, ну реагував, ну не знаю, відбив би, якщо трохи нижче. Ну, бачите, зосереджений президент «Шахтаря», це його реакція на цей момент. «Шахтар», Осарна на лівому фланзі, закидає м'яч в штрафний майданчик. І в один дотик, як було зіграно ім'я Ціці. Ну, що тут породиш? Ну, забиває, ви впізнали хто. Луїс Адріано. Багато голів забив Луїс Адріано, вже граючи за «Шахтар».
є там претензії, є хтось з вболівальників постійно кажуть, претензії до Луїса Адріана, але, друзі, задайте, стільки він забив голів за свою кар'єру тут у Донецьку. Дивіться ще раз. Бразильський трикутник було розіграно, ось дивіться. Ел Сіньо відбиває, ну, не поталало воротареві, реагував, відбивав і нас тобі влучив суперника. Ну, що поробиш? Луїс Адріано 1-0. Татовицький невдало, ну так, як віддав, так, в лапках, знаєте, футболісти іноді кажуть. І зараз ось така гостра контратака. Да, який був небезпечний момент Іщенко. Цього разу Микола врятував команду. Ні, вже у грі. Я думав, побіг за межі поля. Ні, все гаразд. І прострілює, робить передачу. Адріано намагався пробити. Свої забрали м'яча. Тут удар із таких по хокейному. Ордер зустрічає це. Повертаємось до Донецька. Федерація футболу України, Прем'єр-ліга та телеканал «Футбол» запрошують вас на перегляд трансляції другого тайму матчу Чемпіонату України з футболу між командами «Шахтар Донецьк» і «Лічівець Маріуполь». Після першого 1-0. «Шахтар» попереду. Тепер розпочинає з центра гостьова команда, команда «Лічівець». Зупинив, зруйнував цю атаку, але знову футболісти «Шахтаря» забули про Тайсона. Переводиться м'яч на лівий фланг. Ну що це було? Ну, Едуард Соболь. Ну, бачите, Фред дякує. Багаторічний асистент. Помічник. І ось дивіться, про що я вам казав. Ось він стандарт у виконанні команди з Маріуполя. І дивіться, вітають Татовицького. 1-1. А виконував Чурко цей навіс. Ну, так, ніхто не заважав, достатньо спокійно, технічно, головою, без шансів для п'ятого. І рахунок 1-1. Ось реакція молодого гравця. Мабуть, у Вільяна не вийде, на жаль, не вийшло йому виграти Лігу чемпіонів. Ми не значимось, не забуваємо про цих футболістів. І зараз дивіться момент і гол. Так і забиває Луїс Адріано. Ну, я так, давайте. Ну, не було. Мені здається, що не було там положення поза грою, хоча там хтось з гравців Маріуполя піднімав руку, що прогавив Іщенка, а пас зробив Даріо Сарна. 2-1. Воно 2-1. І ще невідомо, як це завершиться. Удар такий красивий через себе у виконанні Тайсона. Він полюбляє цей бразилець забивати ефектні голи. Ну, особливо, мабуть, запам'ятався всім той гол, що він забив, граючи за металіста у ворота, якщо не помиляюсь, Русенборга. Ой, який шанс! Ну, що ж таке було? Який був момент у Мандзюка? Мені здається, трохи розгубився Олександр, як бити? Головою, ногою. Ярослав Трихліб з Дніпропетровська він сьогодні. В цій ролі. Тут Ракицький. Неприємно. Удар і помиляється. Ось. Оце слизький м'яч. І це, можливо, те, що не вистачило досвіду Євгену Гальчуку. Ну і це майстерність Дугласа Коста. Дуглас Коста, 3-1, дивіться. Ну все бачив, реагував по м'ячу. Нещасний випадок, дійсно. Технічна помилка, можливо. Цюпа навішує, удар! Дивіться, який момент, а? Іван Ордець. Динамівці відпочити, потренуватися. Непоганий удар був від Тайсона. Від Дугласа Кости, вибачте. Летить м'яч вперед. І все. І ми завершуємо трансляцію сьогоднішнього матчу Чемпіонату України з футболу, яка для вас була організована Прем'єр-лігою та телеканалом «Футбол».